Амалгерол Essence – життєва енергія рослин. Представляємо унікальний мультифункціональний препарат від компанії Summit Agro Ukraine. Амалгерол Essence – продукт австрійської якості, який застосовують агрономи всього світу для біоактивації ґрунту, обробки зерна та рослин. Оброблене препаратом насіння має високу енергію проростання та схожості і потужну кореневу систему. Рослини виростають стійкими до стресу. Амалгерол Essence – це ідеальний партнер для протруйників при обробці насіння озимої пшениці, сої та бульб картоплі. Амалгерол Essence – це життєва енергія рослин.